Співгромадяни, мешканці Одеси та Одеської області, брати та сестри українці. Вже п'ятий день Одеса чинить опір віроломному вторгненню Російської Федерації. Ми працюємо 24 години на добу разом із Збройними силами, прикордонниками, Службою безпеки, Національною поліцією та силами територіальної оборони. На сьогоднішній день усі органи військової адміністрації працюють як єдиний організм. Вони повністю контролюють ситуацію в Одесі і області. Ми маємо всю інформацію про можливості та ресурси ворога та готові дати відсіч будь-якій спробі наблизитися до одеської землі з неба чи з моря. Ворог зазнав жахливих втрат. Наступ на південь України був зірваний у Миколаївській та Херсонських областях. Ворожі диверсійні групи знищуються та затримуються нашими органами. Їхній план нас захопити нам вже повністю зрозумілий і йому не збутися. Не отримавши тут переваги, противник розпочав інформаційну війну. У бій пішли фейки та провокації про те, що ми збігли, про те, що Одеса домовляється. Мету зрозуміло. Відвернути нас від реальної оборони і змусити шукати зраду всередині. Хочу запевнити всіх, тут з окупантами ніхто і ні про що домовлятись не буде. Тут на ворога чекає те ж сама дорога, що і в Києві, Миколаєві, Херсоні, в пекло. Не панікуйте, дотримуйтесь комендантської години, підтримуйте один одного. З нами правда і Бог. Перемога буде за нами, все буде Україна.